відбулося нарешті. Відбулася ця грандіозна подія на екрані, на яку ми так всі чекали. Тепер, от після такого масштабу, ми готові говорити про новини Київщини. Точно готові? Я готовий, не знаю, як ти. Ну, давай тоді, починай. В Переяслав-Хмельницькому сьогодні відбудеться презентація електробуса. Електробуса, я думаю, він так називається. Уяви собі, є бус, а є електробус. Про технології. Це не про технології, це просто автобус, який на електроходу. Ти така призадумалася, що такий електрохід. Ти хоч курсиш такий автобус? На чому звичайні автобуси їздять? На колесах вони їздять. На колесах? На колесах їздять автобуси. А так цей ось. На чому їздить? А цей їздить на електроколесах. На ніжках? На ніжках твоїх буду їхати. Ох, Юля, от якби ти знала, що в Переяслав-Хмельницькому проходить програма розвитку пасажирського транспорту у місті на 2018-2019 роки, ти би знала, що сьогодні його покажуть, і ти би вже знала б. Приїду в Переяслав-Хмельницький, подивлюся, і все. І буде це тебе... можна приїхати і подивитись на презентацію, презентацію цього диво, електробуса. Да? Так. В чому його переваги? Він економний. Наприклад, 1 кілометр його ходу коштує всього-навсього 34 копійки. Місткість автобуса 79 пасажирів. Мені здається, що зручно. Єдине тут питання. Так, нехай в Києві такі запускають же. Хай запускають, тільки знаєш, в чому суть? Що його не запускають в Переяслав-Хмельницькому. Його тільки покажуть, його нібито будуть обкатувати по місту, дивитися, чи він підходить під потреби міста, а потім в якийсь момент його візьмуть і заберуть. Мені здається, він по наших дорогах не зможе нормально їздити. Мене інше цікавить. Що скоро така практика увійде, і розумієш, вони будуть взагалі всю, наприклад, весь новий транспорт лише показувати. Такі, ми там його обкатаємо туди-сюди. Подивилися і досить. І забрали. Виставка автобусів. Абсолютно. Аби це не перетворилося в такий формат. Юля, розумієш? Ой, коротше, всі, хто хоче побачити цей автобус, сьогодні о 15-й за вулицею Богдана Хмельницького, 27/25. Це все відбуватиметься, повідомляє офіційний сайт Переяслав-Хмельницької міської ради та виконавчого комітету. Добре, Тарас. Зрозуміло все з автобусом. А в Броварському районі подешевшили будинки на 2%. Уявляєш? А у Вижгородському районі... Найменші ціни знизилися на будинки у Вижгородському районі на 0,2%. Про це в своєму щоквартальному огляді ситуації на ринку приватних будинків Києва та приміської зони повідомили аналітики порталу 100realty.ua. Тобто, уявляєш, на 2% в Броварському районі можна купувати будинок там тепер. Ти купила свій будиночок? Вже так, тільки вчора дізналася цю новину, що на 2% ціни знизилися, одразу побігла. Мабуть, така не два, одразу кажу, дайте два. Де ти гроші береш, Юля? А тобі скажи, ти чим ти ще не маєшся, крім Київського ранку? Тільки Київським ранку. Точно? Просто економить мені. Два будинки накупила, мабуть, один собі, а один мені. Так, Тарас. Чи стоп, чи... Два тобі. Це був сюрприз. Ой, дякую, це так приємно. Мені здається, що Вікторія Воронова. Вона десь зараз зникла. Мабуть, вона десь купує собі будиночок в Броварському районі. Десь поряд, поруч з тобою. Просто вона дізналася про цю новину трошечки пізніше і не встигла побігти. І така, ввечері. Ніякого ефіру. Будинок важливіший. Так, який ефір, якщо йде мова про дешевий будинок? Віка, повертайся до нас. І Віка, гукай ми на новосілля. Тебе любимо. Вибач, якщо ми трішечки були не тактовні, знаєш, ясно, що ти хотіла хатинку на Мальдівах. Але ми все розуміємо, і якщо тобі хочеться в Броварському районі, іди купуй. Сьогодні ми тобі даємо офіційний вихідний. Але повертайся до нас вже завтра. З нетерпінням чекаємо. Твої Тарас і Юля. Я сподіваюся, що вона нас дивиться. Я сподіваюся, що вона нас почула. Так, в Броварах. Бровари. Центр нашої знову сьогоднішньої бровари. Уваги. У Броварах. Вже не біла церква. В школі номер 3 створили дитячу ігрову зону з підручних матеріалів. Що це вони зробили? З яких таких? А з яких таких? Вони спершу поздавали макулатуру, поздавали кришечки з пластикових пляшок. На це вони отримали гроші, а за ці гроші придбали там матеріали по мінімуму. І далі вони фантазували, вони взяли автомобільні шини, з них зробили пуфи,
Потім там використали ще дерево, і там щось розмовляли, стіни, підлогу. І все нібито ось навіть на фотографії це видно, що вони в результаті зробили. Приємно, що вони змогли об'єднатися, об'єднати дітей навколо такої цікавої, корисної, мені здається, справи, знаєте, зробити власноруч. Це важливо. Єдине, що мене більше теж знову ж таки цікавить, те, що от розумієш, цим має займатися систематично, там міська влада, школа. Ну, Тарас, робити має, це, але там, наприклад, реально закуповувати там реальні пуфи і не обов'язково їх там робити і шин. Але те, що зорганізувалися і зробили, це дуже похвально. Ну, люди ж не будуть чекати, поки влада там вирішить. Їм треба вже і зараз. Абсолютно. Але нащо така ситуація буде? От зараз вони зроблять це власноруч. А, наприклад, там ті, що відповідальні за це, вони просто розслабляться і думатимуть, що вже розслабилися. Вже зробили. Вже зробили дитячий майданчик, так, дитячу ігрову зону в школі. Все є. Ну, а мене, знаєш, що цікавить? Мене цікавить щодо макулатури, що вона скільки прям коштує, що можна ремонт зробити. Так, може, я не збираю макулатури в новому будинку, зроблю ремонт. Так спробуй. Спробуй, я ж не знаю, за які кошти купила свій будинок. До речі, так. Ти що, теж здавала? Здавала, кришечки здавала. Кришечки здавала? Чи ти корпоративи ще ведеш? І корпоративи, кришечки. Не дарма ж ти в Херсон їздила до себе додому? Там кришечки збирала. Та не кришечки, ти, мабуть, там провела стільки заходів, що така приїхала в Київ. Так що там, який там будиночок? В Броварському районі, подешевш, там можна навіть без знижки. І так візьму його. Да, я там відкривала школу в Херсоні, відкривала ресторан. Була ведуча на цих заходах. Ну, давай так, аби тільки це не перетворилося в рекламу. Так, на хвилиночку. На хвилиночку. Ну, добре, зараз повернемось до Києва. Повертаємося. До новин. Під Києвом, поліцейські спіймали браконьєра, який наловив 150 кілограмів риби. І сподіваєтеся, що браконьєра сіткою зловили? Браконьєра сіткою. Він наловив. А браконьєр рибу ловив сіткою, теж сіткою. Сіткою ловив 150 кілограмів риби і втікав на гумовому човні, але його все ж таки впіймали, і тепер йому. Йому щось загрожує. Щось загрожує йому. Щось йому явно загрожує. Він своїми протиправними діями завдав збитків державі на 14 тисяч гривень. Уявляєш собі? 14 тисяч гривень. Про це інформує головне управління Національної поліції Київської області на своїй сторінці у Фейсбуці. Так чому зрештою його заарештували? Тому що не можна ловити рибу, тому що зараз іде операція, триває операція «Нерест». До 9 червня не можна виловлювати рибу. Ось, ну на такому, прям на такій нотці ми теж зробимо свої акценти, що, друзі, не давайте поважати одне одного, поважати природу, нехай там дочекаємося того 9 червня, а вже після 9 червня в задоволенні діти. Тому що не народиться нова рибка, і взагалі тоді не буде рибки у річці. Чому це не буде? Буде все ловитися. Якщо будуть виловлювати зараз. А, ну, якщо зараз, звичайно, так. Звичайно. Не поспориш з цим. На сторінці спільноти «Містоінформ» Ірпінь, Буча, Гостомель, Ворзель, Коцюбинське, Немішаєве обговорюється світлина Віки Цимбалістої з надписом «Буча». Батьки, зверніть увагу, чим займаються ваші діти. Ось ми бачимо цю фотографію. Ходять по кругу. Діти стоять на даху будинка з піднятими руками. Я так розумію, що вони занепокоєні тим, як вони потрапили на цей дах. Там пишуть, що, там дах не зачинений, приходь хто хочеш. Я теж там була в шкільні роки, тоді ще скаржилися люди, а пройшло вже немало часу і ніхто не зачинив. Вони не просто ходять там, вони з дахів кидають пляшки і цеглу. Це дуже сумно може закінчитися. ОСВ, думаю, протокол отримав з цього приводу. Ось такі там коментарі пишуть під цим постом, пишуть. Уявляєш, якщо комусь із багатоповерхівки прилетить в голову пляшка? Або цегла. Я уявляю. Ясно, що це все небезпечно. Це небезпечно, що такі дахи відкриті. Але ж, знаєте, хтось їх відкрив. Треба їх закрити. Значить, треба. Тут той, хто відкрив, нехай закриє. Почуйте нас. Так. Все?
Ти сказав все, що хотів? Я все сказав. А ти що скажеш? А я скажу, що 13 квітня Київ приєднається до флешмобу велосипедом на роботу. Асоціація велосипедистів Києва на своїй сторінці у Фейсбук запрошує працівників київських офісів взяти участь у флешмобі велосипедом на роботу, який відбудеться у п'ятницю 13 квітня з 8 до 10.00. Зустріч на Майдані Незалежності. Заїхати на велосипеді перед роботою на Майдан Незалежності можна поодинці разом з іншими учасниками зі свого району або разом із колегами у складі корпоративної колони. Весело, так? Може, ми так поїдемо? Поїдемо, коли велосипеди з'являться. У тебе ж є велосипед. Але він у мене не в Києві. Так ти забери його. Мені здається, що ти можеш нам і велосипеди купити. Ну, в плані, якщо ти вже купила нам будиночки в Броварському районі. Так все я повинна купувати. Може, я будинки купила, а ви тоді велосипеди купіть? Я що, Юля, давай спонсор? Не перекладаю цю свою відповідальність на когось іншого. Це вже моя відповідальність. Твоя відповідальність. Ваша нерухомість – моя відповідальність. Просто, знаєш, я так, ну, мені не подобається це. Якщо ти сказала, що я куплю, то купляй. Я не казала. Ти поза ефіром сказала, що купиш. Тарас, все пам'ятаю. А потім з тобою разом на цих велосипедах поїдемо на роботу. Домовилися?